що раком робочувши цей Слова дуже прості. Рок-н-рол черепа. Готові? Раз, два, три. Рок-н-рол черепа. Вас ніхрена не чути! Я чую одних дівчат, де пацани? Все одно пацанів не чути. Рок-н-рол черепа. Трошки чути, молодці. Повні груди чистого, рідного, вільного волинського повітря і всі разом повільно і потужно. Рок-н-рол для черепа. 3-4. Рок-н-рол для Світло і тінь, сонце в нас.
Сьогодні зібралися, знаєте? Так, що сьогодні відкриття? Порт Сіті! Давайте побажаємо їм удачі, процвітання і постійних відвідувачів. А вам сьогодні не тільки хорошої погоди, а також рок-н-рольного і драйвового настрою!